вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. 33 мільйони 800 тисяч гривень має сплатити Жванецька селищна рада «Нафтогазу України». Екс-керівнику Хмельницького міського управління освіти та науки Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Хмельницькі каратисти готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу. 33 мільйони 800 тисяч гривень має сплатити Жванецька селищна рада «Нафтогазу України». Про це розповіла голова об'єднаної тергромади Тетяна Криворучко. За її словами, таких грошей у об'єднаної територіальної громади немає. У разі арешту рахунків ОТГ не зможе безкоштовно харчувати дітей у садочках, перестане функціонувати селищний водогін. Чому Жванецьку селищну раду зобов'язали сплатити майже 34 мільйони гривень, дізнавався Михайло Жила. До нас позивається «Нафтогаз» з позовом про відшкодування 33,8 мільйона гривень за підведення газопроводів високого і середнього тиску. В 2011, 12, 13 роках до населених пунктів, майже 20 населених пунктів, проводилися газопроводи високого і середнього тиску. Сокільська сільська рада, на той момент жодної об'єднаної громади не було, в 2015 році почались об'єднувати громади, була якби транзитом по відшкодуванню цих коштів між державою і «Нафтогазом». За словами Тетяни Криворучко, до 2014 року державні кошти поступали на рахунки сільради і проводилися усі виплати за виконані роботи. Того ж року фінансування припинилося. На той час ще Соколівська сільрада заборгувала «Нафтогазу» 5 мільйонів. Відтоді пеня і штрафні санкції зросли до 33 мільйонів гривень. Програли господарський суд, виграли апеляційний у Рівному. Нам приходить уже відповідь з касації, що ми таки програємо цей, і нас визнають правонаступником, ну, відповідно до закону про добровільне об'єднання, ми є правонаступником і активів, і пасивів усього, що нам досталося. Борг у 33 мільйони об'єднана територіальна громада виплатити не в змозі, каже заступник Жванецького голови ОТГ Тетяна Атаманюк. Ця сума майже увесь річний бюджет громади. У нас бюджет громади 36 мільйонів, це враховуючи, що багато субвенцій державних входить сюди, і на розвиток у нас залишається з цього бюджету лише 4 мільйони, це непідйомна сума для громади. 33,8, якщо у нас зараз почнуть забирати кожного року навіть по цих 4, уявіть собі, скільки років громада просто не буде працювати і ну, взагалі вмирає. Це і довіз дітей, і ремонт автобусів, і ремонт шкіл, і ремонт садочків, і благоустрій громади, і електроенергія. За словами адвоката Андрія Місяця, котрий представляє інтереси Жванецької ОТГ, у 2011 році на той час ще Сокільська сільрада уклала договір з «Нафтогазом» на встановлення газогону високого і середнього тиску. Але передбачалося, що Кабінет міністрів України надасть субвенцію в розмірі оцих коштів на будівництво цього газогону. В подальшому Кабінет міністрів субвенцію не надає, сільська рада не має чим повернути кошти «Нафтогазу». «Нафтогаз» що робить? Відповідно, звертається до суду. І ми зараз маємо ситуацію, подобається нам це, не подобається. Є рішення суду, яке набрало законної сили. Суд, постановляючи рішення, виходив з того, що відсутність чи наявність коштів у вигляді субвенції в бюджеті не є підставою для невиконання зобов'язань. Адвокат додає, вирішити ситуацію з Жванецькою ОТГ міг би Кабінет міністрів. Зараз взагалі розглядається питання підготовки позову і до Кабінету міністрів, можливо, про надання субвенції, і взагалі, можливо, про визнання угоди недійсним до перегляду за нововиявленими обставинами. За словами голови Жванецької ОТГ Тетяни Криворучко, громада готується позиватися з Кабінету міністрів. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою продовжили підозрюваному у скоєнні смертельної ДТП Роману Миколаєву. Таке рішення ухвалив сьогодні суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Тримати під вартою екс-директора міського департаменту освіти і науки будуть до 6 серпня включно, згідно з клопотанням прокурора Хмельницької обласної прокуратури Віктора Арсенюка. Адвокат підсудного Юрій Ратушняк та сам Роман Миколаєв клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. На судовому засіданні побувала наша Леся Боровець.
На суд з'явилися прокурор, адвокат, два представники потерпілих та обвинувачений Роман Миколаїв. Інші учасники судового засідання не з'явилися за невідомих причин. У зв'язку з цим судовий розгляд справи відклали, натомість обирали обвинуваченому запобіжний захід. Прокурор Хмельницької обласної прокуратури Віктор Арсенюк клопотав про продовження терміну тримання під вартою до 2 місяців. Вважаю, що в разі застосування більш м'якого запобіжного заходу обвинувачений може незаконно впливати на свідків, так і саме, які на потерпілих в даному кримінальному провадженні. Крім того, ми можемо перешкоджати даному кримінальному провадженні іншим чином. В зв'язку з цим, шановний суд, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 2 місяців. Обвинувачений Роман Миколаїв клопотав про застосування м'якшого запобіжного заходу. Я вважаю, що можна розглядати можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу. Мене дивує, чому прокуратура жодного разу не розглядала цієї можливості, ані домашнього арешту, ані нічного домашнього арешту. Я наголошую, що всупереч закону не передбачена навіть застава, хоча злочин, який мені інкримінується, є ненавмисним, тобто вчинений без умислу. Ну, власне, я заперечую проти цього клопотання. Адвокат обвинуваченого Юрій Ратушняк каже, клопотали про заміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт через проблеми зі здоров'ям у Романа Миколаєва. З огляду на те, що у Романа Дмитровича є серйозні хвороби, відповідні копії документів подавалися стороною захисту суду. І я наголошую також, що тримання під вартою людини з серйозними хворобами і ненадання належної допомоги прирівнюється тією ж практикою Європейського суду до катування. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький клопотання обвинуваченого та його адвоката відхилив. Суд постановив клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого задоволити. Продовжується строк тримання під вартою обвинуваченого Миколая Романа Дмитровича до 6 серпня 2019 року включно. Відкласти судовий розгляд 10 годину 0 хвилин 7 червня 2019 року. Копію ухвали вручити учасникам судового провадження та направити державну установу Хмельницький слідчий ізолятор для відома. Ухвала оскарженню не підлягає. Нагадаю, 29 травня близько 23:50 при в'їзді в Хмельницький зі сторони Вінниці сталося ДТП, в якій загинуло 2 людей. За кермом автомобіля був тоді ще директор міського департаменту освіти і науки Роман Миколаїв. В аварії загинули Наталія Докторук та Олександр Мандзюк. З різними травмами потрапили до лікарні дружина загиблого та 3 дітей. За результатами експертизи Роман Миколаїв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимій нормі 0,2. Водію загрожує ув'язнення терміном від 5 до 10 років. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. До 15 липня можна змінити місце голосування на позачергових парламентських виборах. Для цього потрібно подати заяву до Державного реєстру виборців та мати при собі документ, який підтверджує особу. Про це повідомив начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, станом на 6 червня місце голосування змінили 24 особи. Тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси ми вже проводимо з кінця травня і останнім днем буде 15 липня. Внесено зміни до постанови 893 Центральної виборчої комісії, яка передбачала надання документів, що підтверджують зміну місця голосування. Зараз цих документів не потрібно. Тобто, хто має бажання змінити місце голосування з, наприклад, Хмельницького на інші регіони чи з інших регіонів в місто Хмельницький, може звернутися до нас, написати заяву, в заяві вказати мотивацію такої зміни, і жодних документів не потрібно підтверджувати на даний час, що підтверджують необхідність зміни місця голосування. Потрібен тільки документ, який підтверджує особу. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 000 000 гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють в обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року.
Рух нічних тролейбусів у ніч 6 на 7 червня буде скасовано через знеструмлення контактної мережі на перехресті вулиці Шевченка та Старокостянтинівське шосе. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, це пов'язано з проведенням аварійних робіт по заміні перетину контактної мережі на зазначеній ділянці. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу в Токіо. Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України виступлять тільки троє учасників серед чоловіків, які переможуть на відбіркових змаганнях. Серед жінок на чемпіонат світу будуть представлені не збірні країн, а збірна континентів. Деталі у сюжеті Андрія Гуменного. Для Олександра Типеця це останнє тренування перед відбірковими змаганнями на чемпіонат світу. Спортсмен каже, налаштований на перемогу. Багато тренувань, дуже напружений курс був тренувань. Курс йшов приблизно 2 місяці. Там заключався і спортзал, тренажерний зал, і груші, і спарінги, і біг. До чемпіонату світу також готується Альона Вересняк. Щоб там виступити, їй потрібно перемогти на відбіркових змаганнях у Празі. Спортсменка змагається у абсолютній вагій категорії, розповідає тренер з кіокушінкай карате Іван Шимків. Має відібратися на цьому чемпіонаті 8 учасниць. Наразі вже ми бачимо, що є 35 спортсменок зі всіх країн Європи. Всі спортсменки досить заряжені. Альоні буде складно, вона, напевно, сама легша зі всіх. Альона Вересняк каже, до змагань готується постійно. Кожен бореться сам з собою, зі своєю лінією, там інколи не хочеться вставати, йти там, бігати. Кожен бореться сам. Фактично діти б'ється не з противником, а з собою. Перед змаганнями спортсменка почувається впевнено та налаштована на перемогу. Альона Вересняк пригадує своє перше змагання. У мене перший поєдинок якось так, я зразу вийшла на призерку чемпіонату світу. Страшно було, звісно, пробилася, програла, але досвід здобула дуже великий. Альона Вересняк та Олександр Типець зізнаються, кіокушінкай карате розвиває їх не тільки фізично. Це така повага, боротьба, те, що боротьба має бути чесна. Характер розвиває стійкість духу, і так само повагу до інших і бути толерантним і вічливим. Іван Шимків додає, чемпіонат світу кіокушінкай карате проводиться раз у 4 роки, тому вважається найбільш престижним змаганням в цьому виді спорту. Андрій Гуменний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!